Вівторок у нашому місті буде днем Румунії. 3 грудня почне працювати почесний консул Румунії у Дніпрі. Із цієї нагоди місто відвідає надзвичайний повноважний посол Румунії в Україні. А ще з нами поділяться сучасним мистецтвом цієї країни. Знаменита синя рука румунського скульптора Богдана Раци. З'явиться о 13-й годині на площі перед театром опери та балету. Це пересувний арт-об'єкт, що символізує дружбу і спілкування. У Вересні минулого року він наробив багато галасу у Києві. Синя грука тоді з'явилася на бульварі Тараса Шевченка на місці знесеного пам'ятника Леніну. Тепер гідним румунського мистецтва став і Дніпро. У вечірньому випуску новин на дев'ятому каналі дізнайтесь подробиці.